Вітаю! В ефірі новини. Чим жили Рівне та область 30 березня у 35-й день повномасштабної війни в Україні? Дивіться далі у випуску. Півтори доби вогнеборці ліквідовували пожежу на нафтобазі у Рівненській області. Нагадаємо, вона виникла внаслідок ворожого ракетного удару, який трапився 28 березня близько 9 години вечора. На місці події працювали 67 рятувальників, 17 одиниць техніки та 2 пожежні потяги. Повністю усунути пожежу вдалося лише 30 березня о 13:07. Рівненщина продовжує приймати гуманітарну допомогу з країн Європи. За 35 діб героїчного протистояння українців російським оркам наш регіон отримав 400 вантажів з гуманітарною допомогою, яку перенаправлять в гарячі точки, та 176 транспортних засобів, які передали військовим. Переважна більшість підтримки надходить з сусідньої Польщі. Нещодавно новий вантаж у вигляді ліків, продуктів харчування та засобів гігієни рівненські волонтери прийняли від колег з Німеччини, Швеції, Латвії та Італії. Ми хочемо подякувати всім українцям міста Росток, що знаходиться в Німеччині, та їх німецьким товаришам. А також хочемо подякувати Українській асоціації у Вестерботен, Швеція, та литошам нашим Лігі та Майрісу з Латвії за вашу неймовірну допомогу та вклад в українську армію та гуманітарну допомогу у вигляді гігієни, ліків, харчування, а також всього необхідного для наших хлопців. Також висловлюємо надзвичайну вдяку жителям Італії, а в основному Жанночці та Сільвії, та жителям міста Сондріо та Тегліо, а також дякуємо Олександру з міста Познань. Під виглядом представників територіальної оборони, погрожуючи в'язницею, троє чоловіків забрали у рівнянки 1500 доларів. Ще 19 березня до поліції із письмовою заявою звернулась 36-річна рівнянка. Щодо її квартири прийшли невідомі. Один із чоловіків у військовій формі представився учасником підрозділу тероборони. Поліцейський був у цивільному, як і третій, що чекав на вулиці. Псевдоправоохоронець почав погрожувати, що відкриє кримінальне провадження відносно жінки за незаконне зберігання наркотиків, адже під час обшуку її помешкання їх знайдуть. Жінка раніше потрапляла в поле зору правоохоронців за аналогічні правопорушення, тож сприйняла це всерйоз і злякалася. Водночас шахраї запевнили, що гроші будуть використані на потреби ЗСУ, що й підтвердив псевдотероборонівець. За уникнення відповідальності вимагали 2000 доларів США, але у рівнянки було лише 1500, які позичила у матері. Отримавши кошти, аферисти поспіхом залишили квартиру. Через кілька днів потерпіла проаналізувала ситуацію та зрозуміла, що то були шахраї. Правоохоронці вийшли на слід зловмисників, ними виявилися двоє рівнян – 33 та 34 років. Один із них притягувався до кримінальної відповідальності за злочини, пов'язані із незаконним обігом наркотиків. У скоєному вони зізнаються. Вирішується питання про повідомлення зловмисникам про підозру за шахрайство, вчинене групою осіб. 24 лютого 2022 року – дата, яка стала переломною для всіх українців. З цього моменту люди об'єдналися у велику родину задля мирного та незалежного неба над головою. Військові дають відсіч ворогу на передовій, а волонтери підтримують їх в тилу. Аби назавжди залишити у пам'яті події цього року, рівненський фотограф відкрив символічну виставку. Більше дивіться у наступному матеріалі. Світлини для історії. Саме так називає серію своїх робіт рівненський фотомитець Олександр Харват. З перших днів війни він почав робити своєрідний фотозвіт згуртованої роботи українців, які об'єднані спільною метою – захистити цілісність України та дати відсіч невгамовному ворогові. З початком війни, оскільки на фронт я поки не пішов, поки не взяли на війну, то я взявся за справу те, що вмію робити, те, що хочу робити, і з метою з тієї, щоб зафіксувати всі ті події, всіх тих людей, які сьогодні в нашому місті щодня, зранку до вечора і вночі працюють над
захистом нашого міста, нашої держави Україна. Я був у різних місцях, де плетуть сітки, де збирають тканини, де розвозять ліки по гуртожитках для біженців, для переселенців, де нам події на Майдані, прощання з героями, весна починається, Шевченка, волонтерські центри в Народному домі, в різних інших містах. І з тим, щоб людей зафіксувати. Фотографував події сьогодення Олександр Харват не лише для історії, а й для того, щоб показати людям, наскільки важливо відірватися від телевізора та гаджетів та допомагати не лише коментарями до дописів. Коли інші люди побачать і не на сьогодні, що вони не мають можливості десь себе задіяти, і щоб не сиділи лише в страху в своїй зачиненій квартирі, щоб вони також долучалися до цих людей, які працюють на спільну нашу мету, на перемогу над рашистським ворогом. Людмила Стасюк стала однією із героїнь виставки. Як розповідає жінка, на сьогодні волонтерство – це широке поняття, яке включає в себе не лише роботу в штабах, а й допомогу на інформаційних, психологічних та культурних фронтах. Волонтерство розширило свої межі дуже сильно, тому що мова йде і про ліки, і про допомогу на фронт, і ЗСУ, і підтримка тут на місці для тих переселенців, людей, які змушені були поїхати із зони бойових дій, які втратили все, не тільки будинок, а й навіть одяг, документи, які в чому були, в тому до нас потрапили. В такі моменти єднання, каже волонтерка, ми бачимо масштаби сили мужності та великої любові українського народу. В такі моменти, коли ми єднаємося, ми згадуємо про те, що ми українці, що ми сильна нація, що нехай кожен по краплинці, нехай кожен у своїй сфері, але якщо він буде робити щось для людей і для країни, це дуже великий внесок. Повірте, крапля до краплі і чаша наповнена. Слід зазначити, на фотовиставці Олександра Харвата презентована лише невелика частина робіт. Більше фотограф планує показати до Дня перемоги, який вже незабаром. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Хотів очолити окупаційну владу у разі захоплення області, а натомість отримав обвинувачення у державній зраді та незаконному придбанні і зберіганні боєприпасів. На Рівненщині правоохоронці встановили, що мешканець Сарненщини, будучи негативно налаштованим до чинної в Україні влади та сповідуючи проросійські погляди, ще до широкомасштабного вторгнення окупантів передавав представникам спецслужб РФ інформацію про шляхи переміщення техніки ЗСУ та місця розташування військових частин. Цю інформацію ворог міг використати для подальшого нанесення ракетних ударів по вказаних об'єктах. Крім того, обвинувачений виявляв бажання і готовність очолити окупаційні органи у випадку захоплення росіянами території Рівненської області. Під час обшуків вилучено 4 боєкомплекти набоїв та 2 гранати РГД-5 із запалами до них, які він придбав та зберігав без передбаченого законом дозволу. Обвинувачений наразі перебуває під вартою. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 12 до 15 років з конфіскацією майна або без такої. У Рівненській обласній бібліотеці для молоді переселенців навчали, як заспокоювати нерви та повертатися до звичного життя. Сеанс психологічної стабілізації методом символ-драми провела психотерапевт Оксана Шевчук. На занятті побували наші журналісти. Зуміти відволіктися від війни, тривожних новин та спробувати прислухатися до себе. Охочі пізнати можливості свого внутрішнього стану зібралися у Рівненській обласній бібліотеці для молоді. Психотерапевт Оксана Шевчук навчала переселенців та постійних відвідувачів книгозбірні методиці символ-драми – психоаналізу за допомогою образів. Люди мають можливість зменшити агресію, тривожність, стабілізація стану. Тобто те, що зараз ми потребуємо. Плюс ці методики дуже зручні. Їх можна використовувати вдома, прислухатись до свого емоційного стану, прислухатись до цих думок, які приходять під час малювання, тобто такий аналіз внутрішнього стану. І одночасно йде такий пошук спасіння, позитиву і сенсу життя. Присутні на занятті у невимушеній атмосфері ділилися своїми внутрішніми переживаннями та відчуттями. Батьки та діти малювали, фантазували і відтворювали образи. Рівнянка Юлія прийшла на захід зі своїми дітьми. Каже, що цікаво пізнати нові можливості психологічного контролю. Особливо в такий воєнний час, коли дорослі люди не витримують того, що відбувається з цими тривогами, сиренами, цікаво
професійна, да, сторона, як от навіть в такій ситуації вести себе з дітками, як правильно це все пояснювати. У Рівненській обласній бібліотеці для молоді розповіли, що періодично проводять заходи, спрямовані на адаптацію переселенців у новому середовищі. Це різноманітні майстер-класи, тренінги та зустрічі з цікавими людьми. Під декілька разів в тиждень такі заходи однозначно відбуваються. Просто що зараз такий час, важливо передбачити події, наприклад, на наступний тиждень. Але декілька разів в тиждень в нас є і школа там інтелектуальних видів спорту, так само переселенців, тому беруть участь. Різні заходи відбуваються, просто треба слідкувати за анонсами. Зазначимо, що зважаючи на ситуацію в країні та вимушене переселення людей, чимало спеціалістів надають психологічну допомогу безкоштовно, як у форматі очних зустрічей, так і онлайн. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин. У Рівному запрацював ще один вищий навчальний заклад – Луганський державний медичний університет. За 8 років воєнних дій на території України вже вдруге змушений переїжджати. Більше про його історію та новий етап на Рівненщині розкажуть наші журналісти. Вже вдруге передислокований вищий навчальний заклад розпочинає свою роботу у Рівному. Луганський державний медичний університет заснований 1956 року. Особливо популярний він серед іноземних студентів, які становлять майже 50% всіх здобувачів освіти у виші. З початком військових дій на Донбасі у 2014 році університет був змушений переїхати. Через 8 років історія знову повторилася. На жаль, у 2014 році нам довелося переїхати, і ми працювали майже 8 років на території Луганської області. А тепер, у зв'язку з агресією Російської Федерації, ми знову вимушені змінити місце роботи, але ми сподіваємося, що тут, на Рівненщині, буде зроблено все необхідне для того, щоб університет працював, щоб це було на користь Рівненської області і всієї нашої України. Для навчального закладу вже знайшли приміщення. Юридична адреса університету буде зареєстрована на базі одного із лікувальних закладів Рівного. Наразі триває переміщення науково-технічної бази. Поки навчання для студентів відбуватиметься у дистанційній формі. Слід зазначити, частина здобувачів освіти та працівників університету вже проживають на території Рівненської області. Студентів приймаємо в гуртожитках через кол-центр як внутрішньо-тимчасово переміщених, щоб вони були в нашому полі зору. Викладачі теж розміщені у закладах охорони здоров'я. Сподіваюся, наказ є. Тобто підстави для того, аби почати освітній процес є. Думаю, що включимося якнайшвидше для того, аби була можливість студентам отримати відповідні знання. І ті, які завершують навчання, звісно, отримати документи державного зразка. Якщо буде відновлена очна форма навчання, лікарні Рівного готові надавати аудиторії для занять. У нас є достатньо фахівців, які можуть здійснювати проведення практичних занять в режимі офлайн, тобто проводити звичне життя університету. Враховуючи і клінічні бази, також ми маємо створені достатньо лабораторних баз для проведення навчання з і втілення практичних навичок студентів та розвитку медичної науки. У нас є і симуляційні центри, у нас є відповідні лабораторії, у нас є науково-практичні зали, науково-практичні класи, які, звичайно, ми будемо розвивати з приходом сюди науково-педагогічного складу Луганського державного медичного університету. Слід зазначити, за місяць повномасштабного вторгнення Росії на територію України навчальний процес в Луганському державному медичному університеті переривався лише на 2 тижні за рекомендаціями Міністерства освіти і науки України. Ми весь час проводили наше навчання чи в змішаній формі, чи от останній місяць ми проводимо його дистанційно. Ми маємо певний досвід дистанційної роботи з приводу пандемії COVID, так що нам було неважко перелаштуватися на теперішній час і проводити дистанційну роботу. Ми у повному контакті з усіма нашими студентами і з тими викладачами, які ведуть цей навчальний процес. До слова, переміщення вищого навчального закладу на Рівненщину дасть можливість активніше розвивати медицину в регіоні та забезпечувати лікувальні заклади ще більшою кількістю кваліфікованих медичних кадрів. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Сьогодні у серії сюжетів «Мрія повернутися додому. Як живуть переселенці на Рівненщині» – історія переселенки з Київської області, яка з початку війни сама приймала тих, хто втікав від ворожих куль та снарядів, а згодом і їй довелося стати переселенкою. Спалили повністю село одне і друге. Там нічого не залишилося. Галина Андріївна – переселенка з Київської області на Рівненщину. Жінку змусила приїхати війна, яка прийшла до столиці, як і усієї України, 24 лютого. Жінка більшу частину свого життя прожила в Києві, а останні 10 років – у Київській області. Розповідає, по населеному пункту, де вона проживала, їздили кадирівці та розстрілювали усе, що було на їх шляху. Вдома у пані Галини залишився чоловік. Будинок і хазяйство, у нас там все, село спалене. Там осталося, ну, може, 10 хат. Сусіднє село повністю, 10 чоловік їх осталося, ніхто не підвозить їм ні хліба, нічого, там трохи солдати їм дають хліба. От, ну, там, звісно, є у нас в запасі, курі бігають, да, кролі, да, те, що м'ясо у нас там було в запасі, є. З перших днів війни жінка з чоловіком приймали переселенців у своїй домівці, проте згодом довелось виїжджати і їй. На Рівненщині проживає син та інша родина. Я виїхала, тому що у мене були біженці із Броварів, і треба було вивозити, там ми вже, так я вже з ними і виїжджала. У мене тут і син є, ну, в нього таки маленька, але в нього були другі переселенці, в нього було 8 чоловік у двохкімнатній квартирі. А ми вже поїхали до знайомої. До сестри. Жінка розповідає, допоки вона волонтерить у Рівному, у її рідному селі тривають запеклі бої. Там хлопці зараз воюють. І трошки, хоч і там осталися 10 чоловік, то вони хоч підганяли, хоч домов 10 осталося, бо вогонь ж все горіло. І кожен день бомблять. Кожен день. І вечором, і утром. Там неспокійно. Щодня жінка намагається телефонувати чоловіку, адже зв'язок там майже не працює. Каже, головне – почути, що живий. В 6 ранку, в 6 вечора. Там нема зв'язку днем. Да. Да, так уже от вранці і вечором то ще можна там трошки дозвонитися, шукає місце, де можна вийти. А так, хто я знаю, щоб тільки знати, що живий і здоровий. Віримо, що саме зараз твориться історія самодостатньої і надзвичайно сильної держави. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!